найбільш розгорнута. Тобто тепер вона звучить як OpenStack CLI and Python APIs. І думаю, в процесі презентації всі зрозуміють, чому це так і чому так відбулося. Ще раз усім привіт, мене звати Петро. І я зараз хотів би розповісти вам якесь таке поверхневе значення клауда та деяких деталей реалізації цього всього добра на OpenStack'ові. Швиденько пройдемося по нашій адженді. Ну, Петро, ти не шариш скрін. Сорі, ти не шариш скрін. О, дякую. Ну, як я зазначив, швиденько пройдемося чи по адженді, що таке клауд, які... Зараз, вибачте. Що таке клауд, delivery моделі, deployment моделі, що таке, в частності, OpenStack, його command line інтерфейси, і API-ки, які провайдить, власне, OpenStack, і, власне, якісь практики, як це використовувалось у нас, тобто в загальному прикладі. Власне, що ж таке клауд? Це взагалі модель забезпечення повсюдного та зручного доступу до якихось великих пулів обчислювальних ресурсів. Наприклад, коли клієнт має чудову ідею, коли він має гарно написане програмне забезпечення і хотів би дати змогу великій кількості людей мати зручний, швидкий, надійний доступ до цього власне ресурсу, він може прийняти таке рішення, щоб не витрачати кошти на побудову власного дата-центру, а також для того, щоб наймати людей, які будуть його обслуговувати, прийняти рішення використати один з якихось великих клаудних рішень, клаудних підходів, і там використати ресурси, які пропонуються OpenStack'ом, Microsoft'ом, їхнім сервісом Azure, або, наприклад, найбільшим лідером на ринку, це є всім знаний, мабуть, Amazon. І от, власне, ось цей клауд надає самий простий, надійний доступ до своїх серверів для до сервісів зберігання, обробки і взагалі до великого та широкого набору своїх послуг через інтернет. Власне, я думаю, що пройдемося швиденько по Cloud Delivery Models, і вони, мабуть, у всіх на слуху. Для прикладу, той самий Software as a Service, всім, він давним-давно знаний для всіх, і самі яскраві приклади є Gmail або Google Apps, тобто, де за допомогою, власне, їхніх сервісів, сервісів хостера, ви можете виконати якісь дії, якусь обробку ваших там документів, а чи ще щось. Office 365 відноситься? Так, це один з них. Окей. Вибачте, я не зазначив, якщо в когось будуть виникати будь-які запитання під час презентації, будь ласка, не соромтеся, задавайте. Далі платформа as a service. Це для прикладу, коли для провайдер та власник апаратних ресурсів надає вам доступ для розгортання вашого, вашого програмного забезпечення, а також будь-які сервіси, які потрібні вам для його обслуговування. А вже і інфраструктура as a service надає, ну, якби, практично повний контроль над цим всім. І от такі самі яскраві представники, це якраз є тут Amazon Web Service. Багато різних, ну, якби, багато є переваг використання клаудних рішень.
це доступність будь з будь-якого місця, в якому є інтернет, мобільність, економічність, тому що власне орендар чи людина, яка бере якесь місце в оренду на сервісах, він платить лише за ті ресурси, які йому необхідні. Тобто будь-які ресурси, які там надлишкові, вони не простоюють, само собою не амортизуються і не витрачаються кошти там на їхню підтримку. Надійність, гнучкість і висока технологічність також відносяться до плюсів. Власне, є чотири моделі розгортання хмари, хмарного середовища та їхньої категоризації. І це все залежить від властивостей, розміру і доступу. Як ви бачите, на малюнку є три моделі. Це публічна. Зазвичай ця моделька живе за рахунок реклами. Вони надають доступ практично всім, хто хоче попробувати використовувати цей сервіс. Але за все потрібно платити, і це платять переглядом тієї ж самої реклами. Приватна – це коли, наприклад, якась величезна організація хоче запустити якийсь власний сервіс для обслуговування своїх же власних якогось власного обладнання. І, наприклад, цей клауд буде надавати тільки якісь апдейти для нього. Вони використовують приватну модельку. Є гібридна моделька, це насправді суміш приватної та публічної, де частина інформації зберігається в приватному клауді, інша частина в публічному. І є ще ком'юніті. Ком'юніті клауд – це клауд, в якому доступ до якого надається по певних привілегіях, там, коли людина відноситься до того чи іншої до тієї чи іншої спільноти. І зазвичай вони не публічні, а більш приватні. Власне, перейдемо, що ж таке OpenStack. OpenStack – це, власне, величезне міжнародне співтовариство, яке зародження якогось почалось у 2010 році, в липні місяці, коли NASA розшарила свій проєкт EAS Infrastructure as a Service Nebula з Rackspace Hosting, і разом вони заснували таку компанію з назвою OpenStack Foundation. І вони вирішили, що не будуть розділяти OpenStack на Enterprise і Community Edition, а всім бажаючим долучитися до розвитку даного програмного забезпечення, даного типу, будуть давати змогу за певні членські внески, які платяться там раз в рік, долучитися до власності цієї торгової марки. І от, власне, багато компаній, дуже відомих компаній, беруть участь в девелопменті OpenStack і використовують його, власне, під свої якісь потреби. OpenStack взагалі це таке велике поєднання сервісів, і от власне воно складається з теперішніх 8 сервісів, які дозволяють управляти ось цією платформою. Я їх зараз переназву, а потім пройдемося по 5 з них. Сервіси постійно девелопляться, розвиваються і постійно список цих сервісів оновлюється, і його, власне, можна знайти в інтернеті. Але той час, коли я починав працювати з OpenStack, то з того часу додавали ще 2 нових.
Наприклад, сервіси такі як Nova, це сервіс, це засіб управління гіпервізорами. Swift відповідає за об'єктне сховище. Glance – сховище образів для, для створення віртуальних машин. Horizon – це, власне, веб-інтерфейс для цього всього, а також засіб веб, ну, управління через веб. Keystone – це клієнтська авторизація. Neutron – засіб управління мережею та всіми решта речами, що пов'язані з мережею. Cinder – це блокове сховище. Ну і найближчим часом, як декларується, має бути підтримка для розгортання кластерів Hadoop'а на ньому. Давайте, власне, перейдемо зараз до цих клієнтів, і от, власне, до першого з них – Horizon. Це один з основних веб-інструментів, який дозволяє працювати з всім OpenStack'ом і налагодити взаємодію між рештою її елементів. Для прикладу, ви можете за допомогою Horizon створити віртуальну машину, налаштувати мережу, виділити якийсь floating IP, встановити, власне, ну якби вже відкрити порти і законектитись на цю VM-ку. Це все за допомогою якогось звичайного веб-інтерфейсу. Давайте далі. Це Keystone. Keystone до... це якби також один з основних компонентів. Він надає послуги ідентифікації. Він працює як і з Open Lightweight Directory Access протоколом. Він також працює з користувацькими креденшалами, з user паспортом. Власне, він працює по протоколу SSL. Ну, власне, все, що можна про нього сказати. Потім, зрештою, буде приклад, ще використовуючи API-ку. OpenStack Nova – це, ну, як на мою думку, один з основних елементів даної системи. І от, власне, в основі Nova лежить ось цей зашарений сорс NASA Nebula. Він був повністю написаний на Python і використовує протокол обміну повідомленнями AMQP. Власне, за допомогою нього це можна з команд-лайна створити віртуальну машину, з'єднати її з навколишнім світом, слідкувати за життєдіяльністю цієї машини, збирати якусь телеметрію, ну, практично, ну, дуже багато властивостей і дуже багато функціоналу надається за допомогою цього компоненту. Glance. От, власне, коли виникає потреба в створенні тієї чи іншої віртуальної машини, виникає потреба взяти для бази якийсь імідж. От, власне, цей компонент відповідає за пошук, реєстрацію та зберігання всіх іміджів для подальшого створення віртуальної машини. В рамках Glance використовується RESTful API, ну, якби, який дозволяє робити запит метаданих
і власне робити різний пошук іміджів для віртуальних машин через в інтернеті. Так. Swift. Swift відповідає за розподілене сховище збереження даних. Ну, він характеризується доволі великою стійкістю до відмов і високою надійністю. Як я зазначив, що Amazon був одним з лідерів клаудних таких рішень, які почали з'являтися уже там в 2010 році, Amazon з'явився ж в 2006. І от, власне, нові гравці на ринку завжди брали приклад з Amazon, і тому от даний компонент Swift, він практично аналогічний Amazon S3. І в даному випадку він повністю заснований на розробках Rackspace. Чотири основні компоненти. Це проксі-сервер, це сервер об'єкта, от який, власне, відповідальний за збереження даних, сервер контейнера, це служить екраном, який віддає список об'єкта з сервера об'єкта. І рахунок сервера. Це віддає лістінги з контейнерів для конкретного аккаунту. Проксі-сервер підтримує та надає повний RESTful API, реалізований в рамках протоколу HTTP. Ще два таких важливих, в принципі, компонента, про які я розповім просто, вони не зазначені на слайдах, це Neutron. Власне, це компонент для підключення до мережі. Він виконує всі операції, пов'язані з побудовою мережі, для того, щоб виділити якісь floating IP, зміна налаштувань DNS, DHCP та VPN. А також Cinder. Це взагалі сервіс блочного зберігання даних. До нього відносяться два типи різних сховищ. Це сховище рівня файлів і блоків. Для прикладу, сховище рівня блоків використовується в Exchange серверах або в Database серверах. Власне, чим далі, тим більше OpenStack стає популярнішим рішенням з відкритим програмним кодом, і вони надають декілька підходів для автоматичного розгортання продуктів клієнта до розробки, власне, написання цих автоматизованих скриптів, і, власне, вони надають їх на вибір. Клієнт може без проблем брати програмістів на роботу, які вміють писати bash-скрипти, і цього вистачить для того, щоб розгорнути автоматизовано це все програмне забезпечення. Можна огортати це в якийсь Sparrow скрипт, який, в принципі, такий підхід використовувався і в нас на проєкті. Але, власне, Python, якби на Python написана чудова API, яка дозволяє використовувати весь функціонал зазначених command line інтерфейсів за допомогою скриптів, написаних на Python. На екрані зазначений практично повний перелік клієнтів, які ви можете використовувати для розгортання. І, власне, я хотів би показати такі невеликі приклади
як ми їх використовували в себе. Для прикладу, була нагода створити роль адміна для подальшого використання в інших command-line інтерфейсів. Задача була розгорнути повністю нашу інфраструктуру на апаратних, власне, ресурсах OpenStack. Вхідною точкою був адмінський доступ до Horizon, де ми могли отримати якусь інформацію про те, як там доступитися, які порти відкриті, і, власне, яка версія API дозволяє робити певні речі. Тому що зараз актуальні для деяких command line інтерфейсів актуальна версія 2.0, для деяких все ще залишається 1.0. Власне, як бачите, дуже простенька API, де передається, власне, урла авторизації зазначеним протоколом і зазначеним портом обміну, і версія API, яка буде використовуватись, а також tenant user, password і tenant name. Tenant name – це, власне, проект, який буде використовуватись. Також тут зображено, як створити там сервіс. Власне, Keystone нам дозволяє авторизуватися за допомогою клієнтського логіна і паспорта, а також за допомогою токена. Це були приклади. Перший, якби ось тут авторизація відбувається за допомогою токена. На даному прикладі авторизація відбувається за допомогою клієнтського пароля та логіна. От, власне, перший захід на OpenStack через Horizon дозволяє вам ще додатково скачати OpenRC файлик, де буде міститися необхідна інформація про такі речі, як урла авторизації, знову ж таки, порт. Тут дуже відіграє велике значення, тому що практично для кожного API порт інший. І, власне, tenant. Для власної зручності ми додавали цю інформацію в профайл і завантажували відразу його там в наше середовище, для того, щоб не ініціалізувати його кожен раз, коли ми там починаємо працювати з OpenStack. В подальшому ми писали простенький модуль, який просто забирав ці зміни з нашого середовища. Ну, власне, це приклад створення юзера, тенанта і ролі. Нова. Це ще один компонент, який дозволяв створювати, власне, новий інстанс нашої віртуальної машини, використовуючи вже якісь задані параметри. Для цього нам, щоб створити нову віртуальну машину, нам, власне, потрібна була така інформація, як розмір флейвера, тобто які технічні характеристики вона має мати, імідж, який завантажений за допомогою Glance до нашого хранилища,
А також, власне, можна було динамічно отримати IP-адресу або з публічної, або з приватної мережі, або ж встановити якусь статичну. Власне, це перша частина прикладу, це друга. Як ви бачите, третя стрічка, там зазначено ім'я, імідж, флейвор, ну і ключ значення. Після запуску даного скрипта на Horizon з'являлася нова віртуальна машина, на яку ви будете мати змогу зайти, використовуючи SSH або консоль, яка також надається засобами Horizon. Виникала потреба також створення та додавання floating IP-адреси до віртуальної машини. Тобто, коли ми організовуємо приватну мережу, і нам потрібно, щоб якісь додаткові аплаєнси мали змогу зайти і забрати з неї якісь дані, нам потрібно, щоб власне ця приватна мережа мала доступ якийсь назовні, і власне саме це було реалізовано засобами Floating IP. Даних Floating IP провайдиться на один тенант не так вже й багато, зазвичай їх виділяється три, ще не помиляюсь, можливо, це була якась специфіка нашого продукту, але в нас використовувалось для моніторингових цілей, а також для того, щоб провадити провадити IP-адресу для того, щоб аплаєнси, які були розташовані в мережі, в інтернет-мережі, могли зайти і забрати свої апдейти. Також, як я зазначив, через Horizon ми також могли без проблем дозволити відкрити та закрити якісь порти. Це ж реалізовано, власне, через API-ку. Це також приклад. Ще варто зазначити, що на Horizon можна було в момент створення VM-ки використати post-install скрипти, які написані в YAML файлику. Це, власне, такий свого роду в cloud config форматі. Типу зазначити ключі, за допомогою яких ви потім будете мати змогу ходити на вашу новостворену VM-ку, зазначити FQDN і, можливо, ну, якби, і скрипти, які мають виконатись після того, як створиться ваша VM-ка. Власне, коли ви заходите щойно в новостворений тенант, ви не маєте змоги вибирати якісь іміджі для створення нової VM-ки. Для цього потрібно завантажити або знайти десь там в інтернеті імідж для цієї VM-ки, а потім вже завантажити його до себе і потім вже зрештою використовувати. У нас вже було, ми спочатку модифікували даний імідж під себе і заливали за допомогою Glance в хранилище іміджів. Власне, от як відбувався процес додавання до листа. І от, як бачите, можна повернути. Практично в кожній API є якийсь перелічений
список методів, які одинакові практично для всіх. От ліст один з таких методів. Він повертає генератор наших власне іміджів. Ну, тут ви можете побачити певну інформацію на практично всіх в айдішниках, ну, якби в шлях, шлях, де зберігається даний імідж, контейнер. Так. Ну, власне, ще приклад завантаження. Ну, насправді, в процесі роботи з OpenStack нам, команді, мені в частності дуже сподобалось сервіс та підтримка, яку вони надають. Тобто ми, відверто кажучи, знайшли певні гепи в їхніх лоад-балансерах, і за цього ми відмовились від використання лоад-балансерів власних OpenStack-овських, а застосовували сторонні аплікації. Але в цілому люди, які проводять девелопмент цього продукту, цього сервісу, дуже швидко та оперативно реагують на будь-які зауваження, будь-які пропозиції по імплементації та покращенню їхніх сервісів. І завжди якби надають швидку та необхідну в той час допомогу. Ну, власне, якщо так коротенько, то в мене все. Якщо в когось є якісь запитання, будь ласка. Всі ці речі – це питонівські CLI, це все RESTful API, чи да. XML, RPC? Ні, це повністю RESTful.